Чернігів у жалобі. Сьогодні чернігівці на колінах провели в останню путь бійця 58-ї бригади Дмитра Сискова, який загинув 12 лютого поблизу села Кримське на Луганщині. Тіло нашого воїна 3 дні перебувало на території підконтрольній так званій ЛНР. Після складних перемовин із бойовиками його повернули українській стороні. Бойові товариші Дмитра розповідають про нього як про відданого патріота своєї країни і людину, яка завжди прагнула допомогти. Докладніше в матеріалі. В останню путь Дмитра Сискова чернігівці проводжають на колінах та з військовими почестями. Він воював із січня 2015 року. Тоді добровольцем вступив до лав батальйону «Донбас», згодом служив у 58-й бригаді. Воював у Широкиному, Авдіївці та Кримському. До Чернігова приїхали його бойові товариші. Пригадують, був душою колективу та безстрашним воїном. Дуже позитивна людина, душа колективу. Без нього не обходилося, взагалі не бойові, бо він був водієм броньованого окразу «Раптор». Він вивозив нас під обстрілами на бойові, забирав. Тобто від нього дуже багато чого залежало, і наше життя, тим він багато кого і нам спас життя, скажімо так. Да? Бо страшний був хлопець, та й взагалі такий веселий, дуже велика втрата. Красень і... Ну що, ну українець, був душа в батальйоні, був просто сміливий, веселий, надійний хлопець. В бригаді мав позивний провідник, бо завжди знав, який шлях обрати, аби не потрапити в засідку. Його командир роти каже, Дмитро був одним із тих бійців, на кого завжди можна було покластись. Щоб ви розуміли, якщо його попросить, він... Може, починаючи від того, що ремонтувати машину, і закінчується тим, що він навіть поїде комусь картоплю посадити. Це, повірте, я не про кожного так кажу, про Діма можу сказати так. Це наскільки позитивна людина, як він любив свою батьківщину, любив свою матір, дорожив побратимами. Дмитру Сискову було 37 років. Він загинув 12 лютого під час обстрілу бойовиками наших позицій поблизу Кримського, що на Луганщині. Тіло бійця опинилося на непідконтрольній Україні території. Представники так званої ЛНР передали його лише на третій день після тяжких перемовин. Сьогодні у Чернігові день жалоби за загиблим воїном.